Мотивація в спорті важлива не менше, ніж фізична форма. А тренування у комфортних умовах на інноваційному безпечному полі – справжня спокуса для спортсменів. Тож тепер мешканці села Лобойківка точно не встоять перед сучасним полем, яке відкрили на території тамтешньої школи. Під час будівельних робіт на футбольному майданчику замінили фундамент, зробили штучне покриття, встановили нову огорожу та спортивне обладнання, яке відповідає міжнародним вимогам міні-футболу. Не натішаться цим і майбутні зірки спорту, які вже оцінили переваги новенького поля. Наконец-то це сталося. Потому что раньше на старом футбольном поле, это, во-первых, мини-футбол так не поиграть было, потому что делать, например, самодельные ворота, оно не было достаточно удобно и не было такого точного расстояния. И еще ж эта трава, если, например, играешь там в какой-то форме, то она запачкалась. Я очень рад, что у нас открылось новое поле. Теперь мы там можем играть в футбол, и вот там, ну, там мягко, можно падать. А на старом стадионе там трава, колючки разные. И когда, если падаешь, можно удариться, пораниться. А на новом стадионе все хорошо, колючек никаких нету. Створення доглянутих сучасних спортивних майданчиків на території нашого регіону – амбітна ціль обласної ради, яка реалізується невпинно. Голова Дніпропетровської облради Гліб Пригунов стверджує, дуже важливо, аби всі громади розвивалися однаково успішно та для молоді були створені всі необхідні можливості для власного росту. На відкритті футбольного майданчика він побажав молодому поколінню розвивати свої спортивні таланти, а після урочистостей скористався правом розіграти перший м'яч. Я завжди згадую нашу розмову з президентом Федерації футболу, з Андрієм Павелко. Він тоді ще кандидував на посаду президента федерації, ми розмовляли про те, що в принципі немає інфраструктури спортивної, в тому числі і футбольної. І сьогодні вже пройшло 3 роки, і ми бачимо, що значно ситуація змінилась. Набагато більше стало футбольних майданчиків, просто спортивних майданчиків. І я з великим задоволенням просто констатую, що сьогодні в нашій області, в нашій найкращій області, є можливості вести здоровий спосіб життя. Тепер ця територія має стати улюбленою не лише для дітей, але й для місцевих мешканців, незалежно від їхнього віку, аби вони могли прийти на поле і відпочити, впевнена директорка школи. Додає, що вдячна за підтримку обласній владі, яка вболіває за розвиток спорту і залучає усі можливості для того, аби допомогти молоді розвиватися у рідному селищі. Навчання дітей є комфортним, і я думаю, що обов'язково будуть гарні результати, тому що дійсно в народі говорять, що посієш, та й пожнеш. Як навчаємо, такі будуть учні. Загалом за рік в області облаштували більше 100 спортивних майданчиків. Та нині на Дніпропетровщині триває будівництво і реконструкція ще 10 спортивних об'єктів. Юлія Черкаська, Олександр Варнігоров, Open News, телеканал «Відкритий».